Антону 17, але він вже 2 роки волонтер. За цей час встиг створити близько 20 великих проєктів. Серед них – допомога людям з обмеженими можливостями, опіка дитячими будинками, прибирання вулиць. Аби дізнатись більше про волонтерство, завітав на тренінг. Волонтерство – це така штука, яка зможе дуже легко об'єднати молодь, активізувати її. Організаторка тренінгу Вікторія прагне, аби волонтерство стало для людей новим досвідом. За її словами, стати взірцем людяності та милосердя може кожен бажаючий. Я вважаю, що саме кожна людина, вона є волонтер. Тобто, наприклад, ми допомагаємо друзям, ми допомагаємо у парку, ми ходимо на якісь маленькі акції, і ми все одно волонтеримо. Ми просто не... Ми не думаємо про те, що ми займаємось цим. Дмитро – спікер на тренінгу. Ділиться, хоче бути корисним людям, адже це теж свого роду волонтерство. Я розповідав те, що я вже 9 років займаюся волонтерством і пробував різні види волонтерства. І тим самим я ділився своїм досвідом для того, щоб змотивувати молодь до того, щоб вони почали волонтерство, або хоча б спробували поволонтерити хоча б раз. Організатори кажуть, більшість людей не розуміють, хто такий волонтер. Вважають, допомагати можна лише грошима. Насправді способів чимало. Коли ви простягаєте руку допомоги, наповнюєте надією зневірені серця і за це не чекаєте винагород, світ стає кращим. Олександр Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».